13:30 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю. 278 за. Верховна Рада ухвалила законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Проти були фракція «Опозиційний блок» і група «Відродження», що собою передбачає закон далі на екрані. Документ передбачає, зокрема, вільне володіння українською мовою для президента, депутатів, суддів та державних службовців. Вона є обов'язковою в судах, війську, органах влади. Чиновників, які на роботі не говорять державною мовою, штрафуватимуть. Документ також регулює мову засобів масової інформації. Зокрема, на загальнонаціональних телеканалах українською має бути не менше, ніж 90% програм. Державною мовою повинні виходити не менше від половини газет, журналів та книжок. Дошкільна, середня, вища, а також позашкільна освіта, яку фінансує держава, повністю переходить на українську. Діти з національних меншин матимуть право на навчання рідною мовою, але тільки в початкових класах і в садочках. Для захисту української буде запроваджено посаду омбудсмена. Окрім того, закон не поширюється на приватне спілкування та релігійні обряди. Нагадаю, рік тому попередній закон про мову авторів Ківалова-Колісніченка, ухвалений за часів Януковича, Конституційний суд визнав таким, що не відповідає нормам основного закону. На думку суддів, Верховна Рада під час голосування за документ порушила процедуру розгляду та ухвалення. Пам'ять загиблих та померлих ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС вшанували у селищі Новогуйвинську. Участь у ліквідації аварії брали 2,5 тисячі жителів Житомирського району. Нагадаємо, техногенна катастрофа сталася 26 квітня 1986 року. Цьогоріч минає 32 роки з моменту аварії. Ліквідатор першої категорії Олександр Ковальчук з перших днів травня 86 року перебував у Чорнобилі у складі загону цивільної оборони заводу «Хімолокно». Забезпечували і дозиметрія була, значить, і забезпечували всіх, які працювали людей на станції, продуктами харчування, і практично кожен день ми вставали в 4 ранку і лягали в 12. Працювали, не думали ні про нагороди, працювали для того, щоб спасти світ від такої катастрофи світового рівня. Ми є для того, що, які залишилися в живих, для того, щоб розказати, що це була трагедія, і раді то, що ми своє життя і здоров'я віддавали для того, щоб вони жили, народжувалися, жили і радували нас своїм життям. На території військового містечка Житомирського прикордонного заводу відбулися заходи, присвячені до Дня прикордонника, який відзначається 30 квітня. На гостей заходу чекали показові виступи та виставка техніки, яку використовують прикордонники. Державна прикордонна служба! Руки на лице! Руки на лице! Житомиряни та гості нашого міста мають змогу відвідати північне регіональне управління, ознайомитись зі зразками техніки, озброєння та екіпірування охоронців кордону. Гості заходу мають змогу також подивитися виступ кінологів зі службовими собаками, а також виступи військово-спортивного клубу. Присутні багато шкіл, також діти з дитячих садочків також мають змогу відвідати даний захід. Близько півсотні штучних нерестових гнізд встановили співробітники Житомирського рибоохоронного патруля на території Житомирського водосховища. Такі штучні нерестилища дадуть змогу збільшити кількість риби у водоймі. Долучилися до акції і студенти агроекологічного університету. Як все було, далі на екрані. Ну що, перший пішов? Це дасть додаткові місця
для риби і для нересту. Ну, не скрізь є камиш, є голі берега, а так ялиночки. Чим хороша ялинка, що вона густа, що багатський в ній гілічок і да, голочок. От, буде де рибі покласти ікру, а потім з неї вилупиться мальки. От, і які будуть всі ж ялинки будуть ховатися від кажака. Таким чином ми розраховуємо, що це так безплатно. Додаткова риба буде на нашому досховищі. На цю годину це все. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». За подіями слідкуйте на нашій сторінці в мережі Facebook та на офіційному сайті. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось у 17:00.